Привіт, мої дорогі підписчики, підписчики каналу Шумної сімейки та гості, які завітали вперше. З моїми сережками сталася така неприємна річ, вони чомусь раптово почорніли, стали абсолютно чорними. Дивіться, будь ласка, ось так. Це срібні сережки. І я сьогодні хочу спробувати їх почистити. Я відшукала в інтернеті декілька способів це зробити. Один з найпопулярніших – це содою. Але справа в тому, що там відгуки написані, що срібло перестає сяяти. Воно стає таким бляклим, тусклим і втрачає, як сказати, втрачає блискіт після використання соди. Тому я содою користуватися не буду. Да, я буду використовуватися іншими способами. Я зараз їх покажу, і ми з вами подивимося, який із них швидше відчистить мої сережки. Так, дивіться, що я буду використовувати. Для першого способу мені потрібна зубна паста і щітка. Для другого способу мені потрібна сира картоплинка. Я її помила. І терочка. Це моя старенька для таких технічних використань. І мені потрібна мисочка з водою для того, щоб просто потім змивати, промивати срібло, коли я його спробую відчистити. Ну що, приступимо до першого способу. Так, для перший спосіб я спробую зубною пастою. Значить, я беру зубну пасту, цвіркаю, чи як правильно сказати, бо зараз в коментарях почнеться слово цвіркаю. Так, значить, видавлюю зубної пасти і починаю зубною щіточкою відчищати мої сережки. Так, ну, я вже так трошки пошурувала, да? Давайте тепер ми спробуємо це все окунути. У мене вже всі пальці в зубній пасті, звичайно. Давайте ми це спробуємо гарненько окунути у водичці і змити зубну пасту, так сказати. Так? О, народ, як вони блищать, слухайте. Я навіть не ожидала. Дивіться, як гарно блищить все. Світленьке, чисте срібло. Так, і другий спосіб. Давайте іспитаємо. Це картопелька. Натрем картоплі. Нам сережка в нас маленька, тому картоплі я натру трошки, просто щоб хватило її, як окунуть туди трошки. Я вже задріпала весь стіл картоплею. Я думаю, отак буде достатньо. Все, тепер беремо. Що? Що беремо? Да. Беремо. Водичку. Ні, водичку поки ні. Беремо ту ж саму нашу зубну щітку, беремо другу чорну нашу сережку і так трошки її обм'якуємо, обмокуємо, обчувакуємо картоплею і починаємо чистити. Робимо те ж саме, що ми робили. Вау. Зубною пастою. Вау, вона блистить. Да, перша вже блистить. Зараз ми другу зробимо. Якщо вийде, звісно. Да. Да. Зубна паста допомогла добре. А от чи допоможе картопля? Там, чесно кажучи, казали, ох, які як допомогло, ох, як відчистилося. Причому картоплю радять, якщо у вас дійсно запущений випадок, знаєте. Ну, я, чесно кажучи, поки що не бачу, щоб картопля відчищала, чесно вам скажу. Мама, картопля. Мама. Так, поклади, поклади. Зараз мама почистила, а ти загубиш, знаєш. Я так обдаю. Не загубиш? Угу. Так, ну що, братці, чесно кажучи, я не бачу, щоб воно чистило. Мама, ти що, обійшла, щоб вона не? Бризкаю на тебе, так. Так, ось результат після чистки картоплею. А ну, дай нам першу. Ну. Я думаю, ви самі бачите різницю. Ось так. Мама. Тому, напевно, зараз ми і другу сережку теж почистимо зубною пастою. А я поки пошущу. Все, дорогі друзі, поработали ми над другою сережкою теж зубною пастою. Тепер вони у мене виблискують сяйвом. Покажи. Показать, дивись. Вау. Блистять, переливаються. Все, тепер я їх з радістю буду продовжувати носити. І коли от така неприємність станеться в мене знову, я буду знати тепер, чим користуватися. А Ростик заодно вирішив тут почистити зуби. Адже якщо зубна паста справилася з такими мої чорними сережками, то уявіть, якої білосніжної сяючої чистоти стануть його зуби. Да, Ростик? Кому сподобався наш лайфхак, підписуйтесь на наш канал. Ставте нам
лайки. Покажи, які. Пальчик вверх натискайте. Дякуємо всім, хто зайшов до нас в гості. Всім пока!